Незважаючи на послаблення карантину, місто продовжує роботу у напрямку профілактики та протидії коронавірусу. Питання, що досі на часі, забезпечення медзакладів необхідними засобами захисту та обладнанням. За звітний період не виділені кошти з резервного фонду для виконання завдання боротьби з ковідом, закуплено та передано більше 845 тисяч масок, 309 тисяч пар рукавичок, 9300 захисних костюмів, 35 тисяч респіраторів, 6 тисяч окулярів, щитків, 20 дезінфекційних рамок. Найближчим часом місто отримає кисневі концентратори 36, 24 апарата ШВЛ, 10 систем моніторингу показників. Затримка постачання обумовлена складністю обставин. Зараз триває комплектування, відвантаження, обладнання для доставки в Україну та місто. Очікуємо надходження іншого обладнання для інфекційної лікарні, насамперед, сучасних реанімаційних ліжок, дозаторів, інфузійних насосів. Істотну допомогу місту в питанні боротьби з пандемією надали промислові підприємства, громадські організації та благодійні фонди. Фонд «Українська перспектива» – більше 400 тисяч масок, 120 тисяч рукавичок. «Медінвест» – 20 тисяч тестів. «Криворіжгаз» – понад 10 тисяч респіраторів, 120 тисяч бахіл, 5 тисяч рукавичок та інше. З матеріального резерву на боротьбу з коронавірусом придбано та видано більше 700 тисяч масок, антисептичних розчинів, дезінфекційних засобів, рукавичок 300 тисяч пар, захисних одягів більше 300 штук. Загальна сума обсягів закупівель складає більше 10 мільйонів гривень. Сьогодні на сесії міськради перерозподілили бюджетні кошти. Йдеться про суму у понад 18 мільйонів гривень. Їх планують використати на вирішення важливих питань у сферах охорони здоров'я, соціального захисту та благоустрою, на капремонти об'єктів житлово-комунального господарства, а також на реалізацію проєктів місцевого розвитку. 1,1 мільйон гривень передбачається на відшкодування вартості препаратів інсуліну хворим на цукровий діабет. 656,2 тисяч гривень додатково спрямовується на капремонт приміщень лікарні номер 9 для встановлення ангіографічного комплексу, 1,6 мільйона гривень на заходи з благоустрою території загального користування, 500 тисяч гривень на проведення дезінфекції на об'єктах благоустрою в рамках проведення протиепідемічних заходів, 1 мільйон гривень для продовження капітального ремонту мереж водопостачання та водовідведення по проспекту 200-річчя Кривого Рогу. 8,5 мільйонів гривень піде на завершення капремонту системи водопідготовки у басейні Дюша номер 1. Понад 5 мільйонів спрямують на реалізацію інвестиційних проєктів. Враховані і міжбюджетні трансферти, кошти обласного та державного бюджетів. Відтак 12 мільйонів гривень спрямують на лікування хворих на цукровий діабет, майже 5 мільйонів на підтримку медзакладів і близько 40 тисяч гривень на заохочення фахівців сімейної медицини. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.